Економічна політика країни має виходити з інтересів людей, з інтересів громадян країни. А всі інші торгівельні угоди, інвестиційні угоди – це лише інструменти, які дозволяють втілювати цю політику. Подивіться, ми провели в парламенті мораторій на експорт лісу-кругляка. Скільки нас в Європі за це критикували? Президент Порошенко обіцяв допомогти європейцям відмінити цей мораторій. Але Олег Ляшко сказав, і ми це зробили. Ми кістьми лягли, не дали це зробити. Так от, подивіться на Канаду. Там мораторій на експорт лісу діє з 1926 року. І тому в будь-яких торгівельних угодах, перш за все, національне законодавство, національний інтерес, а потім інтереси партнерів. А в нас зараз навпаки. Зараз меморандум з Міжнародним валютним фондом. І якісь міжнародні угоди домінують над інтересами українців. І, по суті, крадуть робочі місця наших співгромадян за кордон. Ви згадали «Купуй українське, плати українцям». Це, насправді, один з найважливіших економічних законів за всю історію України. Так от, аналогічний закон в США діє, вдумайтесь, з 1933 року. І наша команда пропонує такі самі норми запровадити в Україні. Це частина масштабного антикризового плану розвитку економіки, який дозволить повернути в Україну вимушених заробітчан, людей, які вимушено руйнують свої родини для того, щоб поїхати за кордон, заробити там копійчину і пересилати додому. Це абсолютно ненормально. Цей промисловий пакет реформ, який розроблений, частково втілений командою Радикальної партії в парламенті, дозволить виправити ту кричущу несправедливість з енергетичними тарифами, коли сьогодні в меморандумі МВФ прописана штучна формула, яка завищує ціну на газ несправедливо до імпортного рівня. Промисловий пакет реформ дозволить стримувати ціни, знижувати тарифи і створювати нові робочі місця в Україні, що дасть змогу індексувати пенсії для мільйонів українців, пенсіонерів, людей поважного віку, які, по суті, збудували країну, в якій ми сьогодні живемо. Як може бути, що людина, яка все своє життя віддала, щоб збудувати нашу чудову країну, отримує пенсію 1600 гривень, а Коболєв, очільник Нафтогазу України, отримує 9 мільйонів гривень на місяць заробітної платні і ще й виплатив собі 1,5 мільярда гривень премії наших з вами грошей. Грошей пенсіонерів, грошей освітян, грошей лікарів. Да це абсолютно цинічна і неприпустима політика. Тому те, що, про що ви кажете, перегляд торгівельної частини угоди з Євросоюзом – це один з елементів антикризового плану розвитку економіки Радикальної партії для створення робочих місць, для збільшення доходів громадян і, головне, для стримування цін і тарифів в країні, щоб вони не з'їдали ті копійчані індексації, які роблять. Я дякую за позицію, Віктор Галасюк. Дякую, пане Вікторе, вам.